Меган Беркель, Франк Гірінг та Майя Бота у серіалі «Криміналіст». Допоможіть! Маля там безпечніше, ближче до голови, і тут більше молока. Допоможіть! Усього малят семеро. Допоможіть! Зазвичай спочатку поросята мають смугасте забарвлення, і це допомагає їм краще маскуватися в дикій природі. Тінь минулого. Допоможіть! Через тиждень після народження малеча починає виходити з матір'ю на прогулянки. Допоможіть! Їдять вони що 2 години. Режисер Томас Янг. Допоможіть! І хоч рано навесні температура повітря ще доволі низька, малят це не лякає. Вони починають виходити на двір. Допоможіть! Зазвичай найслабші малята помирають, особливо у перший місяць життя. Рольф Каллес, 48 років, відбував покарання за збройний напад. Притягувався також за дрібні злочини. Чому він утік з в'язниці за 3 дні до звільнення? Він служив в іноземному легіоні, влаштувати життя в Німеччині не зміг. Ким він був у тому легіоні? Вибухотехніком. Мав справу з вибухівкою. У легіоні його називали професором. Куно? Бруно, вибач, що турбую, але тут... Ось. Дідько. Там наліво. Наліво? Так. Тут. Тут? Але чому? А він жив тут, на цій вулиці? Так. Пенсіонер, 69 років, самотній. Рано вранці в його будинку вибухнула бомба. Точно? Тут? Так. Вон там, судячи з усього. Бруно, все гаразд? Бруно, привіт. Давно тебе не бачив. Бомби вибухають не щодня. Та ще й такі. Що ми маємо? Саморобний контактний детонатор, на який поставили жертву. Довго так не простоїш, це складно. Так. Наступив на штир, запустив механізм. Лише один рух і все вибухає.
вибуховий заряд був за 2 метри. Це, власне, вибухівка С-4 та газовий балон. Хто міг таке зробити? Будь-хто? За інструкцією з інтернету. Інтернет, ясно. Ми тут закінчили, вже їдемо. Звіт надішлю одразу. Щасти. Бувайте. Бувай. Синку, будь чемним. Слухайся, маму. Де працюватимеш, коли виростеш? Поліції, звісно. Отже, до завтра. Бруно? Бруно, що з тобою? Це мій будинок. Що? Я тут виріс. Ми жили тут до татової... Ось, тут є фото. Це мій батько. А це Юрген Мюллер. Він з поліції? Мамо! Мамо! Хтось прийшов! Я чую, Бруно. Юргене, Фріце? Матильдо, ми... Бруно, він... Після батькової смерті мати продала будинок. Його купив Юрген Мюллер. А він просто врятував нас. Бруно, це арештантський одяг Рольфа Каллеса. Знайшла в смітнику. Коли ми отримали повідомлення про втечу Рольфа Каллеса, я чекав, що щось станеться. Я не казав вам, але... Мого батька вбили, коли мені було 11. А він поїхав на виклик. Власниця квартири була п'яна, несамовита і... Ніхто не знає як, але батьків службовий пістолет опинився в неї, і вона його застрелила. Цю жінку засудили до 20 років за вбивство. 4 дні тому вона померла від інфаркту. Це пов'язано з нашою справою? Мого батька застрелила Габріель Каллес. Мати Рольфа Каллеса. Помирає його мати, і він тікає з в'язниці за 3 дні до звільнення. Щоб убити Юргена Мюллера. Навіщо? З'ясуйте все про Юргена Мюллера. Чим він жив останні кілька років? Усе про службу у поліції, що пов'язувало його з Рольфом Каллесом чи з його матір'ю. А ти куди? Розпитай декого про ту історію. Кого? Мене мута. Свою матір. Юрген Мюллер був одним із 2 офіцерів, які першими прибули на місце, де твого батька застрелили. Справа доволі заплутана і немає жодних доказів, але в газетах твоєму батьку... Тоді в газетах писали... Що Габріель Каллес була коханкою мого батька. Так. Серед матеріалів справи були статті з газет? Ні, я ходив до судмедекспертів, а там працює Бернгард Вількінс. Бернгард Вількінс, так. І він досі пам'ятає ту історію. Він прослужив у поліції понад 40 років і нині працює на громадських засадах.
Габріель Калес засудили. Вона зізналася у вбивстві та ніколи ані слова не сказала, просто сумки з моїм батьком. Хвилинку. Віткінс каже, ти тільки на гречку, добре? Так от. Він каже, що поліція тоді намагалася якомога швидше закрити цю справу, щоб вберегти вас із матір'ю від неприємних подробиць. А він так каже. Говори з ним, він пам'ятає. Треба ж таке. Людина досі пам'ятає події 30-річної давнини. Слухай, ти казала, офіцерів, які першими прибули на місце, було двоє. Так, другий – це Фріц Кремер. Фріц. Фріц Кремер був шефом мого батька. І вони з Юргеном Мюллером повідомили матері про його смерть. Вони обидва були на місці вбивства. Бруно, з тобою хочуть поговорити. Хто? Фріц Кремер. Що? Фріце? Бруно. Що ти тут робиш? Я боюся за себе. Чому? Що сталося? Мені телефонував Рольф Калес. Ходімо. Давай сюди пальто. Дякую. Ти вже чув про Юргена Мюллера? Так, чув. Сідай. Кава? Ні, Бруно, дякую. Що від тебе хотів, Рольф Калес? Я маю тобі дещо сказати. Це дуже важко. Рольф Калес – син Юргена. Що? Юрген зустрічався з Габріель Калес до служби у поліції. Їй було 17, вона завагітніла. Юрген нікому не розповідав. Знала тільки ми з твоїм батьком. Він попросив нас зберегти його таємницю. І ми мовчали. Чому ти досі мовчав? Ось і ці роки мене гризла одна думка. Що мого батька був роман з тією жінкою. Тоді все так безглуздо склалося. Безглуздо? Серйозно? Бруно, зрозумій, коли твій батько помер, ми подумали, що буде краще, якщо всі вважатимуть, що... Що у батька була коханка і син від неї? Бруно, твій батько був мертвий, йому вже було байдуже. А от... Що? Ти себе чуєш? Було байдуже. А мені як було? А моїй матері? Скільки бруду ми тоді прочитали в газетах? Про себе! Гадаю, що змінилося б, якби ми спробували розповісти правду. Правду? Яку правду? Скажи, а хто він такий? Фріц Кремер, шеф батька Бруно. Так. Гаразд. Він пише книжки і працює державним радником. Книжки? Про що? Про тероризм, екстремістів, внутрішню безпеку, корупцію в лавах поліції. Обізнаний чоловік. Рольф подзвонив учора. Я чув, що він втік з в'язниці, і раптом він мені дзвонить. Я спитав, що йому треба. І? Що він сказав? Чи він мене вб'є. Як Юргена. За що він хоче тебе вбити? Бруно, я був там. Ми з Юргеном знали усю правду. Всю правду? Яку правду цього разу? Правду про ту ніч, коли загинув твій батько. Батька застрелила Габріель Калес. Габріель Калес подзвонила нам у відділок. Вона була п'яна, в істериці. Юрген спробував її заспокоїти, та марно. Фріце, що зробити? Вона п'яна. Нічого не тямить. Заспокойся, опануй себе. Ми знайдемо вихід. Але Фріце... Що сталося? Габріель знову... Що? Вона напилася. Каже, що вб'є себе. Що розповість усе сусідам.
Юрген зрадів, коли батько сказав, що допоможе. Котре. Наскільки мені відомо, він навіть сплачував за квартиру Габріель Калас. Юрген панічно боявся викриття. На той час у нього вже була інша жінка. Продовжуй. Того вечора твій батько поїхав додому до Габріель Калас. Не знаю чому, але Юрген дуже хвилювався, і в мене було погане передчуття. Та коли я спустився, твій батько вже поїхав сам. Ми з Юргеном поїхали за ним. Чому? Я ж кажу, я щось передчував. Був такий дивний стан. Забігли в будинок, батько вже був мертвий. Він стікав кров'ю на підлозі. Налякана Габріеля сиділа на дивані. Я озирнувся і побачив, що стріляв малий. Рольфу було років 10-11. Це він убив твого батька. Цей малий. Я не розумію. Габріель була остання шоку, п'яна, спантеличена. Вона благала Юргена захистити сина. Вона взяла провину на себе, зізналася у вбивстві, сказала, що це вона стріляла. Як? Як таке сталося? Твій батько і Габріель сварилися. Пістолет випав з кобури, малий його підняв і вистрелив. Десятирічний хлопчик? Це був нещасний випадок. Так, твоя правда. Їм б усе так і пояснили, якби мали час. Але швидка вже їхала, і поліція. Ми запанікували, а Габріель весь час повторювала: «Це я». Це я. Я його вбила. І ви всі ці роки мовчали. Ти і Юрген Мюллер. Бруно, мені дуже прикро. А Рольф Калле знав, що Юрген Мюллер його батько? Ні, навряд чи. Чому Рольф Калле хоче тебе вбити? Бо я посадив його матір у в'язницю. За кредитами в кредит-маркет. Що з розшуком Рольфа Каллеса? Є новини? Нічого. Зник без сліду. Доручи судмедексперту порівняти ДНК Юргена Мюллера з ДНК Рольфа Каллеса. Добре. А навіщо? Потім поясню. Результат потрібен негайно. Ти мені не віриш? Фріце, як тебе знайти? Я збирався провести вихідні на дачі. Там краще пишеться. Але за таких обставин не хочу злетіти у повітря. Ми забезпечимо тобі охорону. Ні, не варто. У мене особиста охорона з ГСГ-9. Давні зв'язки. А звідки Рольф Каллес знає про твою дачу? Вона у мене вже давно. Юрген приїжджав туди з малим Рольфом. Усі знають, що я люблю там писати. У тиші, на самоті. Лише я і друкарська машинка. Чому Каллес хоче вбити Фріца Кремера? Каллес мусив мовчати. Його мати сіла у в'язницю замість нього, і він пообіцяв їй нікому не казати, що стріляв він. Доки вона жива. Вона померла, і він збагнув, що час розповісти правду. Та він не хоче нічого розповідати. Він прагне помсти.
Так, але за що? На двір. Ну ж бо. Як ти? Що з тобою? Що з тобою? Я в нормі, Бруно. Стрілятимо! Алекс оголосив план перехоплення Каласа. Бруно, як ви? Осе гаразд. І виклич Кремера. Ми вже їдемо. Добре. Ще щось? Так, виклич лікаря. У Генрі щось із вухом. Добре. Тебе огляне лікар. Так, я теж радий. Генрі? Чуєш мене? А вже ж це мене. Не хвилюйся, все мене. Просто у вусі нестерпно пищить. Тебе огляне лікар, а потім поїдеш і побудеш трохи вдома. Поїдеш і побудеш трохи вдома. Та яка там втома? Просто у вусі пищить. Ти збрехав. Чому? Навіщо розповідаєш мені ці вигадки? Просто... Це ж ти з Габріель Калес і вашим сином. ДНК-аналіз довів, що ти батько Рольфа Калеса. Навіщо ти збрехав, що його батьком був Юрген? Щоб захистити себе. А від чого? Від позашлюбного сина? Від історії, яка вже нікого не цікавить? Я попросив Юргена дбати про малого. Він погодився, а я платив йому за мовчання. Я також давав йому гроші, щоб моєму синові нічого не бракувало. Та Рольф усе одно ступив на слизький шлях. Фріце, чого ти зараз боїшся? Калес весь час прагнув спілкуватися зі мною. Всі ці роки. Можливо, Габріель сказала, що я його біологічний батько. А в мене вже була сім'я. Я служив у поліції, мав зв'язки у політиці. Якби з'ясувалося, що в мене є позашлюбний син, злочинець, мені було б не переливки. Он як? І тому ти поступився роллю батька Юргену Мюллером. Так, Юрген був єдиним, хто мав вплив на Рольфа, якого він взагалі слухався. Бруно, завтра мені вручать нагороду. Орден за вірну службу батьківщині. Мій син у сенаті. Ти хоч уявляєш, що буде,
Якщо змії перекрутять цю давню історію, сенатор і його зведений брат-злочинець, це неприйнятно, чорт забирай. Збагни це. Я допитаю тебе офіційно. Ти свідчитимеш під присягою і раджу тобі більше не брехати. Погрожуєш? Ти мені? Ти зараз у поліції, бо я тебе сюди привів. Ти тут завдяки моїм зв'язкам, завдяки моєму слову. Я завжди допомагав вам із матір'ю, усім, чим міг. Я в поліції, бо я цього хотів і працював для цього, а не завдяки тобі. Я пам'ятаю вашого батька. Добре пам'ятаю. Сюди приходив ваш колега. Генрі Вебер? Так, Вебер. Що ви пам'ятаєте? Ви ж знаєте, що офіцерів поліції вбивають не щодня. І зазвичай такі гучні справи не закривають одразу. Одразу? Поясніть. Жінка зізналася, і це було головне. Тоді. Наші звіти вже нікого не обходили. А що було у ваших звітах? Ось вони. 37 років. Давно це було. Ось цей звіт. Читайте. Як це? Ваш батько помер не від кулі. Що? Ми провели експертизу, мій колега Браун і я. Чому ж справу закрили? Бо, як я сказав, жінка зізналася у вбивстві, і наші результати нікого не обходили. Від чого ж помер мій батько? Ось. Від внутрішнього крововиливу. Легеневої кровотечі. Куля влучила в легені? Ні, лише зачепила. Ми тоді... Хвилинку. Ми з колегою виявили кров у трахеях. Тобто кров зібралася в легенях і піднялася у трахеї, звідки мала вийти з кашлем. Та цього не сталося. Так не сталося. Чому? Причин може бути кілька. Тіло не так лежало, допомога забарилася. Або хтось перекрив вилив крові. Так. Досить затиснути рот рукою, і людина захлинеться власною кров'ю. Не стривайте. Ось. Схоже на відбитки пальців. Так. А ви їх тоді дослідили? Ні, не було підстав. Жінка ж зізналася. А ви можете зробити це зараз? Спробую. Будь ласка. Можна взяти справу? Так. Бруно, зараз вже підемо.
Ні, Фріце, не треба. Та годі, Бруно, бери. Купиш Матильді подарунок. Я ж тобі вже сказав. Все без мене. Та чого ти? Всі ж у справі. Бери, ти не розчув? Без мене. Бруно, ходімо додому. Застебни куртку, там холодно. Бруно, ти мені друг? Ти мені друг? І я так думав. Бувай, малий. На сьогодні все. Овуся не пищить? Так, на дворі сніжить. Генрі, ти був у лікаря? Повірив. Все гаразд. Телефонував Вількенс. Каже, результати будуть сьогодні, але пізніше. Набери мене, коли отримаєш. Добре. Класно підколов. Так, чудово. Більш. Ось це виріж. Копіюй. Молодець. Шуман. Бруно, патруль засік Рольфа Каласа. Що? Де? Півгодини тому він зайшов у материн будинок. Колеги питають, що їм робити. Я буду за 2 хвилини. Нехай дочекаються мене. Добре, вильнуй там. Ми теж їдемо. Добрий вечір. Добрий. Де він? У 43-му будинку. Зайшов туди 45 хвилин тому і досі не виходив. Зрозуміло. Піти з вами? Ні, будьте тут. Комісар Шуман. Гер Шуман, ви? Нарешті ми зустрілися. Підніміть руки. Не можу. Не можу ані поворухнутися, ані озирнутися. Розтали дуже потужна бомба. Все злетить у повітря від найменшого руху. Десь там позаду мають бути 2 газові балони, а перед ними бочка, нашпигована С4, що зрівняє з землею усю будівлю. Я стою так вже 45 хвилин. Скільки ще витримаю, не знаю. Не робіть цього. У цій ситуації мобільний не зарадить. Вимкніть його. Бо якщо вас хтось набере, все вибухне. Що робити? Можемо зачекати на ваших колег, або спробуйте деактивувати бомбу. Я не знаю, як це робиться. Я допоможу. Підійдіть до бочки і спробуйте зазирнути всередину. Добре. Перепрошую. Що ви бачите? Кришку.
Вона прикручена 4 гвинтами. Відкрутіть їх. Обережно. Чому ви допомагаєте? Бо ви єдиний, хто знає, що тоді сталося насправді. А ще Фріц Кремер. Навіщо вам Кремер? Він мій батько, хай йому грається. Я знаю. То навіщо він вам? Невже вам ніколи не хотілося поговорити з батьком? Поставити йому запитання, що мучили вас роками? Що ви хочете почути? Я хочу знати, чи справді я вбив вашого батька. Чому ви тут? Фріц сказав мені прийти сюди. Осе. Гвинти відкрутив. Добре. Обережно зніміть кришку. Тут 2 дроти. Припені? До мідної пластини? Так. Спробуйте відкрутити їх, але не розривайте коло. Добре. Обережно. Так. Якщо розірвати електричне коло, все вибухне, я знаю. Зробив. Чудово. Добре. Зазирніть. Що бачите? Тут вибухівка. Отужка. За нею панель, якась електронна штука і багато діодів. Маятник? Так, і маятник. Англійський вібраційний детонатор. Вібраційний? Так. Над маятником мідна рамка. Якщо спробуєте посунути бочку, маятник торкнеться рамки і все вибухне. Так. Головне, щоб маятник не торкнувся металу. У вас є щось пластикове? Пластикове? Так. Ні. А звідки? Момент. Хоча... Пластик. Чудово. Вигніть картку підковою і вставте між маятником і рамкою. Хто встановив цю бомбу? Той, хто хоче, щоб я мовчав. Кремер? Я вже казав, він призначив зустріч тут, щоб поговорити. Добре. Я вставлю картку між маятником і рамкою. Обережно. Якщо маятник здригнеться і торкнеться металу, усе вибухне. Я вже зрозумів. Ставив. Що далі? Як її деактивувати? Скільки дротів? Кілька. Зелений, синій. Червоний, білий. Колір не має значення. Це лише в кіно. Так знешкоджують вибухові пристрої. Чудово. Добре. Зараз подивіться на пластину, на якій я стою. І скажіть, який дріт, до якого контакту під'єднаний на панелі керування. Як ви? Нічого. Без паніки. Ось. Стоїте? Дякую. Руки вгору, на підлогу. Генрі, тут бомба. Опусти пістолет. Спокійно. Потім усе поясню. Що з відбитками пальців? Вількін ще не телефонував. Дай ліхтарик. Бруно, все гаразд? Так. Оточіть територію, розбудіть сусідів і виведіть усіх із будівлі. Добре? Так. Генрі, виведіть людей якнайдалі і викличте вибухотехніків. Добре. Генрі! А вимкніть телефони, бо злетимо у повітря. Гаразд. Отже,
Червоний до. Червоний до. Білий до ге. Білий до ге. І до синього. І до синього. Окей, я цих цю шпуру. Добре, повертайтеся. Дроти треба від'єднати у певній послідовності. О якій? Я думаю. Що? Я не пам'ятаю. Я знаю цей механізм, але минуло стільки часу. Зараз. І, А, Г. Точно? Так. Так. І, А, Г. Окей. Добре. І? Там точно була І. І це синій, так? Я забув. І це синій. Я думав, ти не дочуваєш. Ні, все гаразд. Чую навіть краще, ніж чув. І це синій, А червоний, Г білий. Добре. І синій. А червоний. Так. Ге білий. Калесе, вас заарештовано. Так. Що ж тоді сталося? Ваш батько заспокоював мою матір. Вона була п'яна, кидалась до нього. Геть! Заспокойся, заспокойся. Де той покидьок? Чого сам не прийшов? Це відбувалося дедалі частіше. Вона погрожувала викрити Фріца. Фріца і його махінації. Ваш батько її заспокоював, вона пручалася. І в нього випав пістолет. Геть! Тихо. Відчапися. Годі, тихо. Геть! Я вистрелив у вашого батька. Але ви його не вбили. Однак тоді я цього не знав. Ну от. Малого забере поліція. Ні, Фріце, благаю, це ж наш син, він не винен. Я подбаю, щоб його забрали в божевільну, а ти нудитимеш життям. Дошантажувалася, Хвойдо? Ні, Фріце, ні. Я зроблю все, що скажеш. Все. Пожалій нашого сина, благаю. Благаю. Він живий. Боже, Фріце. Так. Він теж хотів мене викрити, як ти. Збирався у відділ внутрішньої безпеки. Тож твій малий ковбой зробив брудну справу за мене. Фріце, що ти робиш? Тихо, Юргене. Я вирішую наші проблеми. Фріце, благаю. Не треба. Не треба. Я дуже довго жив з думкою, що вбив людину, що вбив вашого батька.
Коли дізналися, що це не ви? Через багато років. Юрген Мюллер розповів мені правду. А ви були друзями? Так. Це його одяг. Він одразу мені дав. А ви дали матері обіцянку мовчати, доки вона жива. Мама взяла на себе вбивство, якого не скоїли ані вона, ані я. Вона померла. Я хотів поговорити з Фріцем. Лише поговорити. Поговорити з рідним батьком. Ну що, Бруно? Він у вас? І що? Ходімо. Бруно, якого біса? Він хотів мене вбити. А він хотів поговорити. Сідай. Так. А він хоче поговорити. Ніхто тебе не вб'є. Поговоріть. А бомба? Яка Фріце? Та, яку ти підклав у себе на дачі, чи та, що була в будинку Габріель Калес? Я? Годі брехати! Я не скажу ані слова без адвоката. Батько, вибач, що був поганим сином. Я скоїв чимало помилок, але... Що ти верзеш? Ти мені не син. Ти кляте непорозуміння. Я пообіцяв мамі мовчати, доки вона жива. Вона померла і... І тепер ти хочеш щось сказати? Що? Що? Кажи. Вибач, що завдав тобі стільки мороки. Я можу йти? Я ж не мушу вислуховувати маячню цього психа. А він розповів, що сталося тієї ночі. Он як. Розповів. Справді. І? Це ти вбив мого батька. Я його вбив? Це він сказав? Бруно, як я міг убити твого батька? Він був моїм найкращим другом. Я вражений, Фріце. Я до столу тільки сів. Не всі з них мені. Соломон Кейн. У суботу о 21:10. Як ти міг із цим жити? За що, Фріце? За гроші? За те, що хотів викрити тебе і твої махінації? Твій корумпований фонд допомоги сиротам? Бруно, невже ти віриш цьому злочинцю? Я все розумію. Ти вирішив позбутися тягаря минулого. Викреслити все. Можливо, тобі щоночі снилося, як тебе викривають, і ти нарешті зважився покласти цьому край. Що ж, можна я піду? Тебе заарештовано за вбивство Юргена Мюллера і мого батька Бруно Шумана. Ти не маєш доказів? Маю. Добрий вечір, Гер Кремер. Бернгард Вількінс, судмедексперт на пенсії. Відбитки пальців збігаються на 99,9%. Які відбитки пальців? Які ти лишив на батьковому обличчі. Їх видно на цьому фото. Тоді ми не мали змоги їх дослідити. А сучасна техніка може все. Маячня. А зараз у тебе вдома криміналісти шукають залишки матеріалу, з якого ти зробив бомби. Якби ти не втік з в'язниці, мені б на думку не спало вбивати Юргена. Це ти винен. Усьому. Якби він не вистрелив у твого батька, той був би досі живий. Мій батько був би живий, якби ти його не задушив. Я завжди думав, що я такий, як я, через неврівноважену матір.
А зараз бачу, що вдався в тебе. Дещо тобі розповісти. Сідай біля мене.